Доброго дня ще раз, шановні глядачі. Ми знову працюємо по перешкоджанню доступу до громадського пляжу в урочищі Вишневе, села Ломачинці Дністровського району Сокирянщина, Чернівецька область. От перед нами пані слідча, слідча оперативної групи. Пан лісничий отходить, він заявив не на камеру, що у нас пожежонебезпечний період і закрито для в'їзду машин, так? А тепер подивимося, що там не закрито на замок, а заварено. Себто, коли в лісі буде пожежа, пожежна машина туди не проїде. І прошу це оформити. Ми це зафіксуємо. Наскільки мені зараз відомо, що цей штамбаун був встановлений працівниками Ломачинецького лісництва. Правильно, але шлагбаум не повинен бути заварений, а колодка на замкове, тому що пожежа там же не зіб'єш. Там треба, я не знаю, якусь важку техніку, щоб збити. Просто. Я дуже прошу, ми пані... Дивіться, ми можемо зараз запитати напряму представника лісництва, як вони... Я прошу вас зафіксувати. Дуже прошу зафіксувати, що вони заварили. Це перешкоджання доступу до водойми, це не пожежа небезпечна. Подивіться, пані слідчі, бачите? Це перешкоджання доступу до водойми, це не забезпечення пожежної небезпеки. Тому що замок є. Замок, звичайна практика, є замок, взяли, відчинили, пожежна проїхала. А це перешкоджання людям просто доступу до водойми. Тому що там громадський пляж, а не кожна людина може добратися до громадського пляжу. Є похилий вік, є діти, є жінки, є люди обмеженою рухливістю. Ну от і все. Там громадський пляж, пані. До нього не пройдеш, заварено. Я, будь ласка. Будь ласка. Отже, ми бачимо, що доступ до громадського пляжу не просто обмежений, пожежонебезпечний період, а заварений наглухо. Заварений так, що потрібна важка техніка, реально важка техніка. І це вже порушення чинного законодавства. Все? Ну, поки що так, працюємо далі. Дуже багато роботи. На превеликий жаль, до Дністра простим людям не пройти, відпочити. Хоча який відпочинок під час війни, але чому верхні головаті будуються біля Дністра і шикарно відпочивають, а простій людині навіть просто посидіти на березі немає як. Просто приїхати і щоб голову не зірвало, просто хвилинку посидіти. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі. З вами Ігор Швець.